Доброго дня, канал Entrix, і як бачите, Baldur's Gate 3 ранній доступ. До релізу залишилися лічені дні, а ви ще не вирішили, ким хочете грати? Або думаєте, у яку спеціалізацію на старших рівнях ролити вашого героя? Дане відео створене саме для вас. Це буде огляд усіх класів і сабкласів, які представлені в грі з мінімальними натяками на те, як краще використовувати героїв. Але давайте пам'ятати, що ми все ж граємо у D&D RPG, тут немає якихось рамок і обов'язкових дій. Рідкісна можливість справді грати так, як вам хочеться, а не так, як від вас вимагає ваш клас. Маєте бажання оббирати усіх зустрічних, але ви файтер? Виходить? Чудово. Ви маленький дворф, а мрієте грати в баскетбол? Ну, тут складніше. До забутих королівств баскетбол ще не дійшов, але в довжину можете стрибати досить суттєво. Одним словом, отримайте задоволення від гри. А тепер до справи. Добрим словом і булавою можна досягти набагато більшого, аніж просто добрим словом. Сама суть нутро паладина – це самопожертва. Прикрити друга своїм могутнім тілом від пролітаючої стріли – саме воно. Носить усі види одягу. Любить щити. Б'є усім, що потрапляється під руку. Стріляти з чогось вважає недостойним лицарства. Тобто він не проти, але й не особливо за. Коротше, не має дебафу, але і не спеціалізується ні на чому. Може накласти руку. Не в сенсі покінчити життя самогубством, а навпаки, чудова могутня хілка. Також ганяє всяку нежить. Зручно. Це досить, так би мовити, стандартний латник. Закований, власне, в лати, але який може або себе, або когось трішки підлікувати як клірік. Часто виступає в ролі танка, але це геть не обов'язково. Паладин має обрати собі присягу. Робить з нашого паладіна щось віддалене схоже з друїдом. Можна буде в перспективі спілкуватись з тваринами, прикликати людяну бурю, ага. Одним словом, такий паладін, що любить гербарій. Більш класичне розуміння воїна світла і справедливості. Багато заклять світла, бафи союзникам, додаткові пошкодження андедам. Все, за що ми любимо паладина. Робить паладина більш морально сірим. Не так принципові методи, якщо треба насадити добро. Власне, це і є шлях менш світлого, але більш прагматичного воїна. Хоча місцями більш ефективного. Так само херачимо молотом черепа ворогів, бафаємо союзників і тому подібне. Можна також відмовитись від своєї присяги. Тоді до вашого табору завітає гість і запросить вашого паладина вступити в орден. Ви думали, що паладини – це тільки про добро і золоті лати? Ні, друзі, буває всяке. Якщо хочеш швидкої зустрічі з творцем, спробуй пояснити варвару, що таке манери. Слово назва класу повністю описує дикунський характер. Не любить важкі лати. Взагалі ніякі лати не любить. Вони сковують рухи. Навпаки, має бонус, якщо буде битись в костюмі Адама. Проте в чомусь легенькому почувається в принципі непогано. Щити в цілому оцінює як хорошу і практичну штуковину. Адже на відміну від важких лат, які сковують рухи, щитом можна прикритися від летючого в обличчя каміння, стріли чи фаєрболу. Із зброї полюбляє все велике, гостре, тупе, з чого можна стріляти і що можна жбурнути. Майже все. Особливий режим – лють. Коли активується, порада ворогам – ховайтесь в жито. Прокачуючись, може отримати одну з 3 спеціалізацій. Все те ж саме, тільки сильніше, швидше, маю на увазі більші цифри в цих параметрах, і в цілому більш болісно для ворогів. Крім ефекту Rage, люті, отримає прямо безумство, Френзі, і також 2 додаткові плюшки. Все круто і ефективно. Дикун дикуном, а є свої, так би мовити, порядки. Виходячи з назви, тут десь замішана природа. І так і є. Має на вибір 5 тварин-тотемів.
кожен з яких дає специфічні бонуси і особливі скіли. Підлікувати себе, наскочити як навіжений зверху, пробігти наче носоріг вперед, шарпнути до 3 одночасно ворогів або бафнути ваших соратників. А ще можна розмовляти з тваринками. Ну хіба не мі-мі-мі? Що б хто не казав, а магія вона скрізь. І в нашому випадку навіть абсолютно на перший погляд далекі від магії варвари можуть проявити магію предків. Магія схожа до візарда, чеклує як йому подобається. Але коли активується лють, відбувається випадкова магія. То шкіра стане супертовстою, то зброя засяє магічним сяйвом, словом, дива та й годі. В цілому круто, але трохи випадково. Проте не забуваємо, що мова про варвара-дикуна. Випадковість наше все. Щось болить? Ні. А якщо булавою? А тепер болить? О, ну тут треба лікувати, що ж тут поробиш. Воїн світла. Ще один в пару до паладина. Але, як на мене, на кліриків занадто багато думають, як виключно на саппорта і хілера. Переконую вас, клірики цілком чудово вміють дубасити своїми дубінами голови гоблінів. Носять легкі і середні обладунки. Люблять щити, і це правильно. Знані екзорцисти, а відповідно будуть ганяти андедів. І так, справді, можуть ефективно і багато лікувати. Проте не хілками єдиними. Залежно від обраного домену, отримують купу різних приємностей. Лікуєм, бафаєм, все як ми любимо. Причому багато. Це приємно. Тут же можна трохи розійтись. Так би мовити, позажигать, якщо ви розумієте, про що я. Можна причарувати когось, а можна взагалі роздвоїтись. Уявляєте, замість одного клірика – 2. Ну хіба не задоволення? Дасть можливість користуватися магією, яка допоможе у відкритому світі. Поговорити з мертвим, до прикладу. Корисно? Отож. Десь плюс-мінус як друїд, тільки клірик. А що, тільки друїдам оце всякі трави подавай? Так не піде. Чи виникало колись бажання наслати на когось дощик? А бурю? Ну, тепер у вас є така можливість. Тут все просто. Дає можливість тягати важкі лати, купа бафів, важка зброя, паладін тільки клірик. Ну, щось таке. Чи любите ви фаєрболи так, як люблять їх в ДНД? Питання особисте. Але візарди просто обожнюють. А от вороги щось не люблять їх. Ні візардів, ні фаєрболів. Ох, як то кажуть. Маги, вони і в пеклах маги. Ходять в легеньких робах, опираються на ціпок. В принципі, можуть і кінжалом тицнути разок другий. Якщо геть погано, фігакнуть з легенького арбалета. А так відносно мирні дідуганчики або бабці, яким не варто заважати стояти в черзі, бо можуть спопалити. Майже нескінченний навчальний потенціал. Тобто в них немає обмежень у вивчення заклинань і по великому рахунку, якщо ви мрієте володіти ненажерливим до знань і магії персонажем, візард – ваш вибір. Крім того, великий інтелект, провідний параметр візарда, це не тільки і не стільки магія, скільки там всяка медицина, знання історії, релігія, словом, все те, що можна почитати в книгах. У цьому візард почувається в своїй тарілці. Способів прокачувати вашого візарда є велика кількість, бо шкіл магії є багато і всі вони відрізняються одна від іншої. При цьому ви не втрачаєте знань заклять, фокусуючись в одній із шкіл. Просто саме в цій школі стаєте на порядок краще. Хочете когось зачарувати? Хочете когось проклясти? Навпаки дати корисний баф? Так це все тут. Школа завжди відкрита і чекає своїх прихильників. Смерть – це не завжди кінець. Якщо ви розумієте, про що я. Так, це про підняття з могил всякого різного і контроль над ним. Мало естетично, зате ефективно.
Тут, як кажуть, все не так однозначно. Магія, яка дозволяє віднайти іншу магію. Круто? Круто. Або зрозуміти якісь надприродні процеси. Цікаво? Значить, вам підійде дана школа. Тут коротко. Головне – запудрити голову ворогу. Усілякі приємні захисні приколюшки. Зручно і практично. Хто не мріяв літати, той не вивчає дану школу. А хто мріяв, той левітує в своє задоволення. Також можна зробити більш твердою шкіру. Клас? Це ще не все. Решта на уроках в даній школі. Ну а тут, власне, пора фігачить. Фаєрболи, енергоболи, блискавки. Тут на всі смаки. Обирайте, що вам більше подобається. Предмети повзуть до вас самі. Є таке. А ще можна бафи роздати. Киньте гріш, відьма. Все, я поняв, перестаю. Але чекайте. Ні, нічого я не перестаю, адже це моя робота. Співати, надихати і бісити. Барди – це тонкі натури з чудовим з їхньої точки зору смаком, милозвучним теж з їхньої точки зору голосом і з такими ж прекрасними мелодіями. Якась пісня, врізавшись у вуха вашому ворогу, змусить його корчитись в конвульсіях, настільки несподіваний акорд, інша, потрапивши у випадкового соратника, збільшить швидкість бігу від музиканта, третя ж змусить усіх зачаровано дивитись на нього. Майстри зваблювань, чарувань, там, де не працюють м'язи соратників, працює чарівна посмішка барда. Як озвучувалось на початку, тонкі натури барда дають змогу носити тільки легкі обладунки, щити принципово не носять, адже руки мають бути зайняті інструментом, а не оцим одороблом. Зброя також має бути естетична. Рапіра, кінжал, короткий меч. Ну, якщо геть припече, маленький арбалет завжди під рукою. В якомусь сенсі близький родич друїда. Тут тобі і з тваринками вміє розмовляти, і лікує пристойно. Та що казати, просто чудовий, приємний і з точки зору магії також. Має на вибір 3 школи – колегії. Кожна з них дає свої плюси. Тут в нас магія і бардівське мистецтво. Зазвичай барди з даної колегії стоять за спинами своїх соратників і поливають ворогів різною магією, а друзів обкладають корисними приємностями. Здавалось, бард – це щось таке тонке, миролюбне. Правильно? Неправильно, скажуть ті, хто обрав дану колегію. Бард досі може чеклувати закляття, але, так би мовити, основний акцент зміщується в бік ближнього бою. Такий собі дуелянт. З бафами команді і різними своїми навичками. Отримується доступ до середніх обладунків, скімітарів, купа бафів, як завжди, і практично нічим не гірший воїн ближнього бою, ніж файтер. От наче Візард, але щось не то. Ті ж самі мантії, той самий ціпок він же став, легкий арбалет, кінжалом може тичнути в ближньому бою. Власне і все. Більше нічого зі зброї не осилить, так би мовити. В чому ж різниця? Якщо він виглядає як Візард, одягається як Візард, носить зброю як Візард, а різниця є. Якщо Візард – це такий собі мислитель вчений, то Сорсер – це такий собі маг-геній. Магія – це саме нутро Сорсера, а не кропітка робота з дослідження і вивчення стихій. Можуть використовувати просто купу заклять. Трішки простіших, ніж Візарди, останні спеціалізуються на високорівневих закляттях, але в даному випадку кількість може превалювати над якістю. Крім того, важлива відмінність, що провідним параметром є харизма, а не візардський інтелект, що дає купу бонусів у процесі гри. Як переконати когось, причарувати когось, домовитись про нижчу ціну та й таке інше. Відповідно до вищесказаного, сорсери мають свої, так би мовити, причини до таланту в магії. Щось схоже до варварської, проте якщо варвар використовує магію абсолютно випадковим чином,
Сорсер керує процесом. Коли кастується сорсерське закляття, щось відбувається в нагрузку, так би мовити. Результати можуть вас здивувати. Скільки драконів, стільки варіацій. Знову ж схожість з варварськими тотемічними тваринами, але тут дракони. Розрізняються за кольором, і кожен дає прям суперкруту спеціалізацію в магічній стихії. Це значне збільшення шкоди, що наносить закляття відповідної стихії, а також повне ігнорування сорсером ворожої атаки його стихією. Виходячи з назви, у нас є спеціалізація. Шторми бурі – наше все і горе нашим ворогам. Можна навіть висікати блискавки. Зі свого тіла. Цікавить? На дочасному доступі нема можливості створити, проте це не означає, що про нього нічого не відомо. Найпростіше і найкоротше пояснення – майстер кунг-фу. Так, кунг-фу панда також підходить під опис. Якщо не лупасить голими кулаками, то може дозволити собі просту зброю. Важкі обладунки – не наш шлях. Щити – важка зайва дерев'яшка, адже можна просто ухилятись від стріл чи інших снарядів. Сила монаха у його спритності і, власне, силі. Якщо хтось пережив один удар кулаком в пику – пощастило. Якщо пережив другий – випадковість. Якщо пережив третій – це просто монах вивчає стиль п'яного майстра, і він, монах, просто не попав по ворогу. Має особливі класові можливості, витрачаючи енергію кі. Ведучі параметри – вправність Dexterity і мудрість Wisdom. Трохи несподівано? Зовсім ні. Мудрість, як результат тренувань і медитації, цілком очікувана опція, як і шлях, яким далі буде йти монах. В якомусь сенсі перетворює монаха на такого собі агента розвідки. Телепортується тіньовим кроком, стає невидимим, створює ілюзії. Словом, такий собі ніндзя. Монах на максималках. Як то кажуть, бити головою в бетонну стіну – погана ідея, а якщо херекнути кулаком, то стіна посипеться. Все, за що ми любимо монаха, тільки краще. Медитації приносять свої результати, і якщо в них сидіти довше, ніж займатися зарядками, можна розвинути магічні здібності. От тут і знадобиться Wisdom, адже цей шлях відкриває доступ до магії елементів. Не дарма ж в назві присутня. Можна й далі гамселити кулаком, проте його, кулак, можна зробити полум'яним, а свою шкіру ще більш міцною. Також можна зафігачити фаєрболом в когось, хто стоїть далеко. Зручно? Звісно ж, зручно. Довгий плащ з каптуром, натягнутим на очі, це зазвичай все, що бачить ціль, на яку полює злодій, шахрай, негідник. Камон, роуг він і в пеклі роуг. Пильнуйте, шановні, свої гаманці, якщо помітите, а скоріше всього не помітите, що в таверну увійшов роуг. Тому пильнуйте завжди. Легкі обладунки, кинджали і рапіри, короткі і довгі мечі, якщо треба, звісно, арбалет. Власне, це все, що необхідно, щоб творити смерть ворогам. Сильна сторона – це, звісно, атаки з тіні. Наносять купу пошкоджень. Від них майже неможливо ухилитися, а звідки наноситься удар – незрозуміло. Навпаки, по самому роугу майже неможливо попасти, адже якраз він ухилятися вміє. Майстер тактики і чудовий інтелектуал. Знає, куди і коли вдарити, щоб ворог отримав швидкий і болісний квиток на зустріч з творцем. Приносить купу користі команді. Відімкнути замок – легко. Непомітно прослизнути між ворогами і викрасти якийсь предмет – елементарно. Знайти і знешкодити пастку – для цього навіть відриватись від ранкової кави не треба. Направляючи власні таланти у відповідне русло, роуг може отримати архетип. Це в нас шлях, власне, грабіжника. Непомітне прослизування між ворогами, відкривання замків, пастки, змінити власника гаманця. Також можна використовувати різні магічні предмети. Інтелект дозволяє, чому, власне, не використовувати. А тут, власне, інтелект стає на перший план.
І ваш роук цілком успішно може навчитись використовувати закляття Візарда школи Enchantment і Illusion. Все, що може відволікати, обманути, збити з пантелику ворога – наш вибір. А на високих рівнях роук вчиться навіть копіювати закляття інших. Більш роугистий роук, ніж просто роук. Тихі вбивства з тіні, майстерні ухиляння, мімікрування під інших. Інтригує? І що, Ентріксе? Ти хочеш сказати, що у нас знову візард не візард? Ні. В даному випадку, схожості, м'яко кажучи, не те що мало, її майже нема. Якщо, як казалось вище, візарди вивчають і стають успішними в магії, сорсери створені, пов'язані від народження, Ворлок іде іншим шляхом. Магія для них – це договір з тими, хто, так би мовити, за межею. Часом, щоб ті дали знання і закляття, часом, щоб служили Ворлоку. Спеціалізується Ворлок на легких обладунках і простій зброї. Велетенська купа заклять, якими майстерно володіє наш Ворлок, дозволяє наносити насправді багато пошкоджень ворогам. Користується візардовськими закляттями. Має свої унікальні закляття, такі як призив, зачарування зброї на висмоктування життя або що. Також особливі книги дозволяють користуватися магією інших класів, які, по ідеї, не мав би мати можливості використовувати Ворлок. Залежно від того, з ким підписаний договір, хто наш патрон, Ворлок отримує ряд різних приємних бонусів. Тут у нас класичне розуміння Ворлока. Договір з демоном. Осліпити ворога? Є таке. Перекликати тварюк з пекла? Будь ласка. Все для вашого комфорту. Єднання з Всесвітом. Через простір і час, як то кажуть. Щойно Ворлок почне свою розповідь про зорі, про просторовий часовий континуум, усі навколо в нього закохуються, будуть просто причаровані. Проте не тільки історіями, але й магією сильний наш Ворлок, а відповідно психічна магія, саме те, що отримує Ворлок в даній спеціалізації, також несе смерть ворогам. Тут договір з духами предків. Отримуємо до наших звичних заклять природні закляття. Ворлок-друїд. Тепер я бачу все. Моя бити. Ворог бігти. Моя злий. Догнати ворог. Думаю, ви якось так чекаєте опис класу, але це геть не так. Щонайменше тому, що часто файтери мають високу мудрість, що в свою чергу веде до магії. Несподівано? Ага. Носить всі на світі обладунки, користуються усією існуючою зброєю, любить щити, часто спеціалізується в танкуванні, а часто наносить пошкодження велетенським дрином. З луками і арбалетами не те щоб не дружить, але надає перевагу ближньому бою. Хоча, з іншого боку, якщо правильно прокачати файтера, вийде цілком солідний лучник. Може сам себе підлікувати в критичний момент. Це не магія, а сила волі. Тренування файтера, як і всіх попередніх класів, приводить до вибору спеціалізації. Тут не скільки про ближній бій, скільки про критичні удари. Не треба махати мечем, сподіваючи подряпати когось. Чемпіон б'є двічі. Перший раз по голові, другий по кришці домовини. Ось так. Суворо і ефективно. Окрім того, якщо надумаєтесь стріляти з лука арбалета, це однозначно ваш варіант. Майстер на те й майстер. Перш ніж щось зробити, подумає. Покращуються спецздібності. Робиться все якісніше, веселіше і частіше. Словом, воїн-інтелектуал. Саме той випадок, коли нам стають доступні закляття Візарда. Бафи, чарування зброї – все для файтерської втіхи. Ну що тут можна сказати? Друїд, який вирішив, що метал не така вже й погана затія. Чи файтер, який в достатній кількості проводив час в лісах і трошки озвірів. Словом, симбіоз файтера і друїда. Якщо ви хотіли бійця дальнього бою, що буде крім пострілів поливати ворогів магією, це ваш варіант. Крім того, є своя тваринка. Ну хіба це не мілота? Легкі і середні обладунки. Бо що ж це за снайпер, що бряцає важкими латами?
Та й в латах не дуже тятиву натягнеш. Логічно? В ближньому бою, хоча навіщо, якщо є лук, можна битись усім підряд. Хоча те, що ріже, пріоритетніше. Щити – чудова штука. Можна на нього поставити кухоль пива біля полум'я, коли смажиться впольована лань. Улюблений ворог – унікальний навик рейнджера, який дозволяє більш ефективно нищити улюблений тип ворогів і дає спеціалізовані приємності. Дивно, так? Ні. Ворога треба знати не тільки в обличчя, але й в цілому досконало. Залежно від того, чим займається наш рейнджер, він може отримати спеціалізацію. Саме той момент, коли ваш улюбленець стає не просто приємним бонусом, а просто таким монстром. Невеличкий дракон багато їсть, хто знає. Так я і знав, ніхто й ніколи не признається. Може, ви дізнаєтесь? Дає можливість використовувати мультиатаки. Що в дальньому, що в ближньому бою. Обстріл чи розмашистий удар – саме те, в чому Хантер профі. А значить, ефективність полювання може і знижується, тобто правильніше, мабуть, стріляти в одну лань, а не в цілий табун. Проте, якщо ви полюєте не з ціллю поїсти, а тому що гобліни напали на місто, тут питання в кількості вище, ніж питання в якості. Життя в лісі не є легким і має свої наслідки, якщо можна так сказати. Маю на увазі, постійно втрапляючи то в болота, то наступаючи на хвіст зміям, або не помітивши крокодила в болоті, ваша хода стає легкою-легкою, ви майже зникаєте. А зникнувши, легко можете нанести удар в самісіньке серце чи потилицю ворога так, що той навіть не помітить. Так, частина роугів можуть позаздрити такому рівню стелс можливостей. А ще й в темряві ви орієнтуєтесь, майже як кішка. Зручно? Отож. Щойно говорив про те, що метал не така й погана ідея, як прийшов до того, хто вважає навпаки. Особисто мій улюблений клас як в цій, так у іграх в цілому, де можна грати за друїда. Оборонець природи і усього живого. Якщо хтось тривожить комашку чи ромашку, чекайте, за вами уже виїхали. Або вилетіли. Принципово не любить метал. Носить тільки легкі середні обладунки, як максимум допускає металеві нашивки на шкіряній броні. Любить щити, проте невеликі і виключно дерев'яні. Чесно кажучи, не впевнений, що тут, в Baldur's Gate 3, але в цілому в D&D є такий нюанс. В руках тримає ціпок, дубини, булави, що зрозуміло, бо природні. Хоча тут його принциповість стосовно металу дає трошки маху, адже також визнає кінжали, списи і, як не дивно, скімітари. Останні любляться друїдами, припускаю, через форму. Вони нагадують молодий місяць, що для друїдів є священним. В цілому, надзвичайно гнучкий клас. Хочете зробити з нього саппорта? Будь ласка, купа заклинань, починаючи від лікування, завершуючи всілякими різними бафами. Хочете, щоб він нищив магією? Також прошу. Природні катаклізми – це те, що ваші вороги будуть бачити часто і регулярно. Хочете бачити друїда в гущі бою? Отримуйте. Поміняв свій вигляд на, скажімо, вовка, мало того, що дав баф союзникам, то ще й пошмотував ворога. Причому приємний момент. Коли друїд змінює свою форму, він отримує новий стовп ХП. Тобто, от так сталося. Друїд розкидається наліво і направо магією, когось оплітає, сковує рухи, насилає туман, від чого сліпить ворогів, лікує. Коли тут ворожа стріла потрапляє прямо в коліно. Мінус 8 хп при приблизно 9 на старті гри. І тут тидиш, перед ворогом вже власне вовк чи павук, і в нього замість 1 хп 18, а то й всі 30 у ведмедя. Зручно? Отож. Також приємний і цікавий факт. Коли друїд знаходиться у зміненій формі, він автоматично активує здібність спілкуватись з тваринками. Як і всі, має свої спеціалізації кола. Чому коло землі – це спеціалізація для друїда, який більше кастує закляття, а не спеціалізується на зміні форм, особисто мені не очевидно. Проте факт. Тут стають доступні більше різновидів заклять, здебільшого сфокусовані на магії природи, але і досить непогано пов'язані із стихійною магією. Буря на високих рівнях – це щось неймовірне. Це спеціалізація для тих, хто хоче більше часу проводити у вигляді тварини. Тієї чи іншої.
Поки писав ці рядки, допер, як то кажуть. Перевертні виють на місяць. Така собі аргументація, але яка є. Дозволяє отримати доступ до більш могутніх тварин, у яких можна перетворюватись на нижчому рівні, і діє більше усіляких приємностей, коли друїд змінює форму. Така собі спроба урівноважити такі поняття, як життя і смерть. Ви можете розкидатись некромантичними спорами, які будуть витягувати життя з ваших ворогів, або змушувати мертвих воювати на вашому боці. У вас благородна ціль – захистити життя і природу. Тож нема чого оце крутити носа на методи. Все норм. Сподіваюсь, дане відео пролило, як то кажуть, світло на класи, які запропоновані у Baldur's Gate 3. Якщо ви досі не визначились, з ким будете грати, то зараз, уже в кінці відео, сподіваюсь, у вас уже є клас і спеціалізація фаворит. Або, можливо, ви дізнались щось нове. Напишіть у коментарі, ким ви плануєте грати, чи вже граєте на ранньому доступі. Подивимось, які мої підписники шукачі пригод і наскільки такий формат відео був інформативним для вас. А наразі, то є канал Entrix, гра Baldur's Gate 3, ранній доступ. До наступних зустрічей у активностях на каналі.